У Запоріжжі нетверезо жінка викинула собаку з 7-го поверху. Сталося це у день просто на очах у дітей. Песика та потвора на 2 ногах ще й замотала у ганчір'я. Ще живу тваринку встигли доправити до ветеринарів, але врятувати собаку не вдалося. Шкуродерку затримала поліція. Чи покарають її, з'ясовував Яків Носков. Ну що, тут біси вчахілі, що вже приходять. Ти здіваєшся на мене, я за цілий день вже чуть подустав. Агресивну молодицю намагається доправити до відділку. Вона пручається. Годину тому ця жінка викинула собаку з балкона багатоповерхівки. Свідками трагедії були батьки та діти, які гуляли у дворі. Я бачила, як якийсь розовий непонятний сверток викинули з окна. От, і потім був громкий стук, і потім почала ця собака скуліти. Воня – улюбленець місцевих. Зранку господар песика випускав його у двір, де собаку вже чекали діти. Всі гуляли, давали їй кушати, м'ясо давала, і, ну, з м'яса жареного косточки. Собака Боня наша, його всі кормили, його всі любили. Ну, я просто не понимаю. Я понимаю, что животные, так как наши дети, они не могут себя защитить. Никак. Як взагалі можна так? Улюбленець двору Боня належав ось цьому дідусеві, який, вочевидь, має значні проблеми зі здоров'ям. Син старого у тюрмі, а жінка, яка викинула собаку, його невістка. Живе тут недавно. Після повернення з поліції зачинилася в квартирі. Дверей не відчиняє. Вчора її забрала поліція. А де вона зараз? Ми хотіли у вас спросити, прийшла вона після того домой чи ні? Вона сьогодні вдома. Одразу після падіння небайдужі люди повезли собаку до ветеринарів, але врятувати його не вдалося. Ця дамочка, яка викинула, вона ще й смотрела в окно, щоб собака дійсно упала поудачні. У неї була вже агонія, вона в судорогах. В общем, в течение 10 хвилин вона і вмерла. Тобто врач сказав, що нічим не зможе допомогти. Від розправи натовпу нетверезу сусідку врятували поліцейські. Що це? Нічого. Щоб тебе в лицо знали, красавець. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Але юристи кажуть, якщо раніше жінка не мала проблем з законом, цілком імовірно, відбудеться умовним терміном. Коли є свідки події, тобто є певна тварина, тобто я вважаю, що довести склад злочину не буде проблемою. А інша річ, чи буде реальне покарання нести ця особа. Найгірше покарання, яке може чекати підозрювану, 5 років позбавлення волі. Але таких прецедентів в Україні поки небагато. Місцеві кажуть, у будь-якому разі жити у своєму дворі цій жінці не дадуть. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, 2+2.